появилась держава. Вона повинна мати конституцію. Ми жили на той час по конституції Української ССР. Вона вже готовилась, проходила всі комітети, були предложення, але вона мала визріти. Ми ж жили на той час по-серйозному в парламентській державі. І вже на той час лідерство Кучмі, його, знаєте, жажда до влади не давала йому можливості нормально співпрацювати з парламентом. Пішли риски. Я розпущу парламент. Мороз Олександрович прийняв рішення зробити все наперекір, щоб не розпустити парламент. Нас всіх, хто де був, повизивали з відпусків. Більшість депутатів, хто бойкотував, це, звісно, депутати-комуністи, це правда. Вони взагалі не хотіли навіть і думати про Конституцію. Чому? Мішала ідеологія. Яка ідеологія? Приватна власність, лідерство, ринкова економіка. На той час їхні уха цього не сприймали. Вмішались комуністи Крима. Чому вони вмішувались? Бо в них була риторика російська. Крим наш, нам потрібна автономія, нам не потрібно Заходу, нам не потрібно капіталістів, ми будемо будувати там окремо взятий соціалізм. Це така була теж риторика. І цієї ночі народилось саме страшне, завдяки чому ми маємо сьогодні ту біду, яку ми маємо з Кримом. Тоді народилась автономія Криму. Це були компроміси для того, щоб вони голосували і дали голоса. Це завдяки патріотам, завдяки людям, які вірили і вірять, що рано чи пізно Україна складеться. Ми благополучно закінчили свою роботу. І на 10 годин ранку біля Верховної Ради в мене є така велика там фотографія. Майже всі прийшли для фотографії, щоб війти в історію. Сьогодні говорити про те, що Конституція наша не така, як треба, і її треба кожен рік гвалтувати і міняти, ну, по-моєму, ми щось робимо не те. Треба просто виконувати Конституцію і жити нею.